Всім привіт! Мене звати Олександр Герасимчук. Я працюю в SoftServe Business Systems, iOS девелопером. І сьогодні я розповім про Core Animation, саме в скопі роботи з операційною системою iOS. Так, я розумію, що багато людей знає, що таке анімація, але я вважаю, що краще з цим розібратись з самого початку. Знаєте, як кажуть, що краще один раз побачити, ніж багато раз почути, тому ось анімація, в принципі, розібрались, йдемо далі. Насправді, що таке анімація? Якщо спрощено говорити, то анімація – це зміна певного значення, або певного стану, або певної проперті за деякий проміжок часу. Ця зміна, вона описується початковим та кінечним певним значенням. І зазвичай з додатковими проміжними значеннями, тобто, щоб було краще видно цю анімацію. Core Animation – це певний, можна сказати, набір інструментів, за допомогою яких розробник має можливість створювати велику кількість анімацій. Здебільшого для цього необхідно якраз вказувати початкову точку, кінцеву точку, або значення певних змінних самої цієї анімації. Також треба вказувати тип анімації, тобто це, наприклад, збільшення, зменшення, повороти і так далі, та відповідно і тривалість. При вказуванні всіх цих значень Core Animation далі робить все самостійно. Apple каже, що Core Animation знаходиться на рівень нижче від UI-кита і App-кита. Відповідно, що зрозуміло, що при використанні UI-кита всі точно стикались з функціоналом Core Animation, але на більш високому та абстрагованому рівні. Тобто не було видно того, що робиться під капотом, якщо можна так сказати. Видно лише те, що анімується по факту. Тобто Animated True ставиш, все далі працює. Так. Головні компоненти Core Animation – це леєри, тобто шари. Далі анімаційні певні об'єкти та великий набір, насправді, додаткових інструментів для налаштування взаємодії та відображення цих компонентів, тобто налаштування анімацій, анімаційних об'єктів, налаштування шарів, леєр-об'єктів та, відповідно, як я вже сказав, взаємодію між ними, тобто те, як анімація впливає на шари. Так, відразу переходимо до прикладів. Сподіваюся, якщо отак зроблю, все видно. Перший приклад. Сподіваюся, що видно, що відбувається, тому що це все-таки шерінг екрану. Спочатку у нас рухається. Видно? Дякую. Спочатку у нас рухається, відповідно, головна в'юшка, а далі у нас рухається леєр, саме леєр цього батона. Як зрозуміти, що це леєр? В тому випадку, що якщо я натисну, коли він уїде, коли він вже зник, відбувається цей екшен. Тобто сама в'юшка батона знаходиться на цьому місці. І це пояснюється тим, що леєр, насправді він нагадує мені роботу з шарами зображення в фотошопі. Відповідно, аналогічно до них можна створити велику кількість шарів і прив'язати їх до певного зображення, а тут у нашому випадку це в'юшки. І коли ми виконуємо певну анімацію, зазвичай в'юшка вона сама не змінюється. Також, відповідно до цих леєрів, є велика кількість, в принципі, дочірніх класів, кожен з яких має своє призначення, свій функціонал і, відповідно, по-різному працює. Саме об'єкти анімації, от в даному випадку це CA Basic Animation, в якому є ще KPS Phase Position, вони використовуються для анімування таких шарів, леєрів. Також
такі анімації можна комбінувати, це я трошки пізніше покажу. Вернемося до цього прикладу. Коли у нас натискається ця кнопка, відповідно викликається ця функція, яка створює у нас анімацію з таким кейпесом. Він, не знаю, насправді мені трошки незручно, тому що вказується сюди просто стрінга, і ти маєш якби знати, що ти маєш сюди вписувати, але відповідно зрозуміло, що міняється позиція. В леєра є position, давайте я так покажу, от view layer, у нас є, це стандартний наш леєр, у нього є position. Відповідно, цей position написано animatable, і тоді, коли ну, у леєрів дуже багато різних property, які анімовані, і до них, відповідно, можна отсюди от переносити назву і анімувати, відповідно. Так, duration, це зрозуміло, скільки часу буде відбуватись, потім repeat count, це скільки буде повторюватись. Дуже цікава property, яка каже, чи буде анімація на зворотньому шляху. Тобто у нас, от видно по цій кнопочці, вона їде в центр, і потім вона ще їде назад, а не просто перескакує назад і стає на своє місце. Якраз ця property за це відповідає. В анімації також є делегат, який я от на нього підписався, Animation Delegate. Коли анімація стартує, у нас відповідно принтиться start, end, start, stop і так далі. На цьому є цікавий момент. У нас є flag finished, який відповідає за те, що як це пояснити, що анімація, вона по факту завершена самостійно, а не її перервала якась інша дія. Тобто ми самі її не завершили. Не завершили з коду, а вона дійшла до кінця, пройшла свій duration або пройшла всі свої repeat count. От. І відповідно, коли у нас закінчується анімація shape, тобто головної в'юшки, у нас запускається наступна анімація руху цієї кнопки. Треба більше сказати за from і to value. Це якраз початкова та кінцева точка нашої анімації. Цікава штука, що у нас ця property, вона приймає значення any, ну, верніше, тип any, ще й optional. І тому в документації написано, що треба обгортати всі значення, які у нас сюди йдуть. Ну, здебільшого майже всі значення в ns-value або ns-number або щось з того роду. А тут я вказував якраз центральну позицію для цієї в'юшки, щоб вона рухалась вправо і вліво, тобто мінус 4 на 4 вліво, на 4 вправо, і далі вона вже анімується. Відповідно, також і тут я вказував from point, це point, де зараз знаходиться цей button, і to point, це у нас центр нашої в'юшки, і відповідно він туди і назад їздить. З цим зрозуміло. Також ще хочу сказати за ці от ключі. Коли ми додаємо до певного леєра якусь анімацію, ми вказуємо її ключ. Ну, тут position написано, але в принципі тут можна будь-що написати. Тут, здається, навіть nil можна вставити. Так, тобто воно optional. І nil – це теж валідний ключ для анімації. І за цим ключом ми можемо, відповідно, взяти і потім ремувнути цю анімацію за допомогою методу, який є в леєра. Remove animation for key. Відповідно, цей key вставляємо і все працює. Так, з цим зрозуміло. Наступна. Це дуже цікава анімація. Зараз покажу. Це emitter layer називається. Емітер леєр якраз використовується для того, щоб працювати з частинками particles, тобто він їх випускає в заданому, я не знаю, RNG, тобто коло. Він конфігурується емітер-селами. Емітер-сели – це те, що йому передається всередину, щоб він їх показував. Відповідно, кожна ця одиничка – це емітер-сел, яка просто випускається і ще і rotation задав. Тобто вона ще й крутиться. І давайте далі пройдемося по самому коду. Так, так. Оце дуже цікава штука. Справа в тому, що
цей леєр він додається, і він відповідно працює. Якщо я нажму на кнопку, воно перезапуститься. Але якщо не мати цього леєра от в property і не ремувати його перед тим, як додавати новий, вони будуть накладатись. Ну і апка зависне, якщо 10 раз натиснути. От не питайте, чому я це знаю, вона зависне. А далі у нас метод createEmitterLayer, який відповідно створює цей леєр в центрі, тут все легко, і йому в параметр cells, який якраз тримає ці cell, створюється відповідно outer cell. Це не майбутнє, зараз розкажу чому. А, так, вона створюється, burst rate, це у нас скільки в секунду їх буде народжуватись, можна так сказати, скільки буде створюватись. Тобто в даному випадку в кожну секунду їх створюється по 5 штук, вони по 5 секунд живуть, а швидкість відповідно це 100. Чесно кажучи, не розумію, до чого воно прив'язується, але чим більше, тим швидше, чим менше, тим повільніше. Ось так. Scale – це scale нашого іміджа, який ми передаємо в цю селу. Я передаю туди от якраз імідж одинички, щоб було зрозуміло, що це у нас перший, це outer наша села. І emission range – це якраз 2p, от, тобто воно по кругу розкидується. Так, з цим зрозуміло. В кожної сели є додатковий параметр emitter cells, тобто можна робити вкладені. І зараз я покажу, як це працює. А відповідно, ми аналогічно створюємо inner emitter cell, яка вже має інакший імідж. І відповідно до цього ми її проставляємо в outer cell. Тобто ми одну селу запихуємо в іншу і тоді віддаємо вже на сам леєр. О, так їх дуже багато виходить. Але ви розумієте, що тобто з кожної одинички у нас вилітає іще по двійки кожну секунду. І вони по 5 секунд живуть. І ось з такими штуками можна якісь фейерверки робити і ще щось. Дуже цікава анімація, насправді. Якщо дослідити, мені здається, дуже багато цікаво можна зробити. Так, тепер наступна. Наступна цікава анімація. Зараз. Це анімація з шляхом. Анімація, в якій вказаний шлях. Відповідно, тут аналогічно я теж проставив property, тому що якщо property не буде, вони будуть накладатись, буде не дуже гарно. Так, метод create flower shape. Перш за все, я хочу сказати за shape layer. Shape layer використовується для того, щоб можна було створювати певні фігури, не знаю, що ще. Ну, фігури. Зупинимось на цьому. При використанні shape layer зазвичай йому вказують шлях, за яким ця фігура створюється. Я використав в цьому multiple pass, тому що у нас тут відповідно є ці овали, які по факту не з'єднані, і якщо придивитися, видно, от вони малюються по одному, і далі вже по факту ті місця, де вони перетинаються, от якраз замальовуються зеленим, але це трошки далі, зараз розповім ще. Метод stride, який якраз от в ньому ці еліпси, вони створюються, овали. Цікава штука, це метод якраз, який проходить від 0 до 2p з кроком p на 6. І відповідно кожен раз у нас буде новий angle, кут, за яким ми створимо transformation. Це дуже цікава штука. Вона використовується для того, щоб, як сказати, тобто вона використовується для того, щоб змінювати саме шлях, який ми модифікуємо. В даному випадку я спочатку використовую цей angle для того, щоб повертати шлях на певний, ну, відповідно, той, який у нас тут прийде. І далі я до нього ще додаю другу трансформацію, яка у нас вказує радіус, тому що я сюди передавав ширину і висоту 640 на 640, але відповідно воно у нас в два рази менше, тобто це радіус. Радіус цього овалу, ну, верніше, радіус всієї квітки, але в даному випадку це довжина овалу.
Далі я цю трансформацію використовую для самого шляху. Тобто пас я створюю, який я потім передам сюди, в цей пас, вищий. Тут створюється, відповідно, тут вже є методи для еліпсу і з цією трансформацією. Після додавання таких еліпсів в головний шлях, я вже налаштовую сам shape layer. Shape layer, відповідно, з position, я вже казав за нього, за цей position, key animatable. Я ставлю в центр, далі я передаю цей шлях, відповідно, ширина лінії, колір налаштовую, і от even odd. Це дуже цікава штука. Давайте одразу покажу, що змінюється, якщо поміняти на інакшу. Non-zero. Це штука, яка визначає, як у нас будуть замальовуватись оці от перетини, там, де зелене. Там, де зелене, зараз замальовується в тому випадку, ось even odd у нас є, тобто 1, 2, 3. 3 у нас перетини, і відповідно ця штучка замальовується. Там, де 1, 2, 3, 4 перетини, не замальовується. Зараз покажу з non-zero. І далі ще покажу з зміною цього шляху, верніше кроку. Воно трошки по-інакшому тоді малюється. Ну, верніше, малюється так же, але більше, от бачите, всюди взагалі промалювалось. Тобто ця штучка дуже цікава, якщо пограти з нею, можна теж цікаві штучки робити. 24. Так, давайте далі поки подивимося на цей метод. Так, стартуємо. Ось. Ну, тут взагалі дуже цікаво виглядає. Після того, як ми створили сам цей леєр, тобто для нього шлях, і, ну, тобто створили вже його, створюється вже анімація, малювання цього леєра. Ось цей метод, який строк end. Відповідно, строк end – це те, як іде у нас спочатку до кінця лінія нашого шляху. Є також строк start, трошки пізніше її покажу. From value 0. Тобто від нуля, і далі воно до одинички йде, тому що нам треба повністю намалювати весь шлях. За 5 секунд все відбувається. Цікава штучка timing function – це функція, яка визначає те, як буде малюватись цей шлях. Тобто is out – це означає, що у нас, в принципі, можна читати звичайну документацію. Це означає, що в кінці воно пришвидшується. Спочатку воно починається повільно, і до кінця воно пришвидшується. І ці timing function, їх можна самостійно робити, вказувати певні точки, в яких воно це робить, і, ну, далі воно вже буде само вимальовувати там. Відповідно, аналогічно тут я додав делегат, який сюди теж флаг заходить, але зараз далі трошки. Ось, я створив цей layer, цей шар з шляхом. Далі я його додаю на головний леєр нашої в'юшки. І йому я вже додаю цю анімацію. Відповідно, анімація відразу починає працювати. Я його ще запихую в property, щоб можна було потім видалити. І все тут вже працює. Після того, як наша анімація малювання цього шляху відбулась, відповідно, знову заходить в делегат. І далі вже у нас є fill color animation. Це вже замалювання цих зелених, я не знаю, тут, звичайно, вони різної форми, але зеленого кольору замалювання це перетину цього шляху. Відповідно, також воно, але тут бачите, from value і to value змінюються, тому що from value у нас вже вказується колір, який прозорий, тобто немає кольору, і to value у нас вказується вже green, який буде в кінцевому результаті. А зміна йде за 3 секунди, відповідно теж is out вказано. І дуже цікаво, дуже цікаві property. Fill mode forward вказує нам на те, що анімація буде йти від початку до кінця. І, ну, тобто все нормально буде проходити. І is removed on completion false вказує те, що у нас цей зелений колір залишиться. Тому що якщо тут поставити true, то
воно просто вицвіте в зелений колір і потім зникне. Ось така анімація. Так, пройдемо далі. Четвертий приклад. Так, в цьому випадку у нас є кнопка «І» по центру, яка випускає градієнт. Якщо придивитись, це градієнт, який запускається з центру саме з цієї кнопочки і розходиться по всій вівчці. Відповідно, теж функція, яка створює нам цей леєр. В даному випадку в мене є кастомний леєр, я його назвав pulsing layer, який ще приймає параметри, тобто скільки пульсів буде. Можна налаштувати так, щоб їх було відразу декілька, наприклад, 5, там, 10, вони відповідно один за одним йшли. І відразу я цей леєр додаю до нашого головного леєра цієї вьюшки. Зараз подивимося, що там відбувається всередині. Так, метод ініціалізації. Відповідно, сюди передаються всі необхідні параметри, і далі відбувається магія. Налаштовується сам цей леєр. Налаштування йде через, через стандартні, можна сказати, проперті цього леєра. Тобто нічого свого я сюди не додавав, я просто використовував готовий функціонал. І в цьому випадку я вказував радіус, який я приймав, потім це розміри. І переходить вже на саму налаштування самого градієнту. Тобто цей колір, який є рожево, я не знаю навіть який, налаштовується пропертями colors, location, start, endpoint і transform. Це додаткова моя штука, щоб можна було повернути колір. Відповідно, він налаштовує у нас цей рожевий. Locations – це локації, можна сказати, місця, в яких проходить градієнт. Я навіть, чесно кажучи, не дуже знаю, як це пояснити. Це просто, можна сказати, напрям градієнту, тобто те, як він працює, як вимальовується. Відповідно до цього є ще дві property – start point, end point, які також у нас вказують напрямок. В даному випадку цей напрямок, якщо подивитись, 0,25 і 0,75. Тобто на одній на одному ігреку знаходиться, але ікс змінюється. Але в даному випадку градієнт знаходиться по цій лінії, тобто він йде звідси сюди, і він не підходить під цей старт і ендпойнт. Справа в тому, що тут є трансформ, який якраз повертає на певний кут наш цей градієнт леєр. І відповідно він вже виглядає так, як він виглядає. Так, налаштування ми пройшли. Далі у нас відразу створюється анімація. Анімація у нас створюється в два кроки. Перший крок – це створення scale animation, і другий – це opacity animation. Вони створюються і додаються в певну групу, тому що вони мають працювати одночасно, і взагалі у них тоді однаковий duration виставляється, і в принципі, з цим так і треба працювати. Створюється спочатку група, і проставляється duration, repeat count, це все звичайна штука, тому що група, в принципі, якраз працює з анімаціями, вона має схожі проперті. Далі це наша timing function, це default, тому що воно у нас розходиться однаково, всі сторони, ніяких затримок нема, тобто не пришвидшується, не притормажується на початку, в кінці. І далі у нас вже створюються ці дві анімації. Перша – це Scale Animation, відповідно Transform. Взагалі ці назви, вони не всі прописані в цих, наприклад, сюди глянемо. Animatable. Тобто видно, що я можу взяти цей Location просто і переставити сюди. І тоді я буду змінювати саме Location. Але в даному випадку Transform, Scale, XY, вони прописані на сайті Apple. Трошки було незрозуміло, як вони всі працюють, поки не перепробуєш. І в даному випадку це у нас збільшення по X-у і Y-ку, тобто це по факту просто збільшення в'юшки, в даному випадку леєра, в усі сторони. Збільшення йде від нуля до одиниці. Так як я вже казав, у нас треба обгортати from і to value в певні
NSNumber або NSValue, взагалі NSObject. От якраз в цьому випадку воно відбувається, тому що у нас іде збільшення. Duration проставляється. Далі, після створення цієї анімації, у нас іде створення opacity animation, тобто зміна прозорості цього градієнтного леєра. Value 0,4, 0,8 і 0. В такому випадку можна так проставляти, тому що це у нас keyframe animation. Мається на увазі, що ця анімація, вона працює якраз для таких випадків, і у неї values трошки інакше проставляється, тобто можна проставити просто в такому масиві 0,4, 0,8 і 0. Мається на увазі, що прозорість нашого леєра буде спочатку 0,4, потім 0,8 і 0,1, відповідно до duration, до часу тривалості цієї анімації, в такі відповідні моменти. Тобто на самому початку у нас буде 0,4 прозорості, потім через 20%, коли пройде 20% часу анімації, у нас вона буде 0,8, і в кінці вона вже у нас буде 0. Відповідно, сам Core Animation вже інтерпретує ці значення до того, як вони мають виглядати, і промальовує всі місця, які у нас тут не вказані. Тобто 0,1, 0,2, 0,3 і так далі. Все це вказується. Так, з цим зрозуміло. В принципі, тут зрозуміло. Йдемо далі. Оп. П'ята анімація. Мені дуже сподобалось насправді. Це анімація тапів. Я би її сказав анімація тапів, але на даному випадку я її поставив просто на кнопочку старт, тому що, щоб було видно і зрозуміло, як воно працює. Не треба було клікати по всьому екрану. В даному випадку аналогічно у нас також є метод, який створює це у нас теж леєр. Він створює навпаки навіть не один леєр, а 6 леєрів, тобто це 6 ліній, які одночасно анімуються. І в даному випадку вони анімуються в рандомному місці. Я створюю рандомну точку на нашій в'юшці. Потім цю точку я проставляю якраз в position. І в даному випадку можна замітити, що у нас є трансформ. Це аналогічна трансформація до тієї, яка у нас була на другому, ні, на третьому прикладі. Ось тут, от stride, який у нас відразу віддавав angle, віддавав кут, на який ми будемо робити rotation, тобто повертати. В даному випадку у нас теж є цей поворот, але він вказується просто через number, тобто через формулу. У нас є p на 2, поділити на p на 6 і помножити на number. От якраз у нас тут від 1 до 6 йде. Йде поворот, все окей, тобто кожна наступна лінія, у нас створюється одна лінія, і кожна наступна, вона повертається на певний кут. Потім вона додається до нашого головного леєра, нашої в'юшки, і відповідно анімується. Заглянемо всередину. Тут, в принципі, небагато налаштувань, але цікаві штуки є. Після ініту у нас іде створення шляху для лінії. У нас в самому низу є Bize Path, який в даному випадку виконує роль, можна використати просто звичайний об'єкт шляху, але хочу показати, що робота з таким шляхом, тобто дочірнім від звичайного, не дуже він міняється, але можна робити більш складні шляхи для відображення. В даному випадку у нас цей шлях спочатку проставляється на 15 по іксу вправо. Тобто, по факту, я спочатку вказую точку в рандомну точку, в якому буде знаходитись ця анімація, тобто де вона буде знаходитись, і потім я від цього центру ще трошки відсовуюсь на 15 поінтів, щоб було видно, що воно не з центру йде, по факту. Далі рандомна дистанція, на яку у нас буде пролягати ця лінія,
тому що от вони, бачите, вони всі різні. І відповідно headline додає нам лінію від цієї точки 0, ну, верніше 15.0 до нової дистанції. Тобто це буде просто лінія. Це вже додаткові, я навіть написав optional configuration. Факт, це додаткові налаштування, які у нас вказують, що виконуються від початку до кінця, потім ширина двійка, line cap – це заокруглення цих ліній, і вже вказую сам шлях. Після того, як ми створили, ми його анімуємо. Відповідно, анімація відбувається теж через групу. Створюється у нас спочатку група для анімації, і передаються саме дві анімації старту та початку, і вказується час, який займе ця анімація. В даному випадку створено дві анімації. Анімація початку, строк старт і строк енд. Відповідно, це оці от штуки, які якраз animatable. Це зроблено для того, щоб було більш плавно видно, як вони розходяться. І ну, в даному випадку, як би сказати, вони не дуже доцільні. Ну, тобто це лише для візуального відображення і для прикладу, в принципі. From value, відповідно, теж 0. Тобто це вказує, що ми від самого початку йдемо. To value трошки затягнуто, тобто 1.0.175, навіть далі за кінець. Початок у нас трошки зміщений, теж для відображення. Тобто, видно в цьому прикладі, що можна налаштовувати так, як завгодно кожну анімацію, їх групувати і робити щось дуже магічне, цікаве і, не знаю, цікаве ще раз. Якраз той випадок, що я казав про timing function. В даному випадку я не вказував is-out або is-in. Я вказав моменти, які якраз змінюються, пришвидшуються, приторможуються. Ну, тобто, в даному випадку вона пришвидшується, тому що так вказано. І філмоти, про які я вже казав. Друга анімація end міняється лише keep-us. Все в даному випадку дуже схоже. Трошки змінюється duration, begin time. І, в принципі, все. Тобто це вже йде налаштування самих анімацій. Це вже залежить від девелопера, як він це бачить, як він це хоче і так далі. І в даному випадку ось така анімація. Я так розумію, що це п'ятий екзампл був. Зараз подивимося, що мені підказує презентація. О, дякую за увагу. В принципі, це все. Так, сподіваюсь, мене було чути, тому що всі мовчать. Було. Якщо є питання, я готовий відповідати. Можливо, навіть мені щось нове розкажете, тому що це цікава тема і дуже багато всяких цікавих штук, як я вже казав, можна зробити з допомогою Core Animations. Угу. Ну, загалом дуже чудова презентація. Просто розумієш, коли показуєш код, він не дуже зручно його переглядати, але саме дякую за те, що ти показав, що є реально багато можливостей побудови різних анімацій, саме кодом, не вимагаючи всяких гіфок, UX-ів, а малюванням їх прямо на цьому на view. Так, до речі, недавно бачив від Airbnb цікавий проєкт, який вказує анімацію. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, як саме вона працює, але факт в тому, що анімація працює не на нейтивному рівні, а от якраз на тому рівні, що ви кажете, тобто малювання гіфок і так далі. І, в принципі, воно виглядає кльово, але в даному випадку є велика кількість інструментів від Apple, в даному випадку це Core Animation, за допомогою яких можна створити дуже схожі, кращі, або навіть по перформансу цікавіші і швидші приклади. Тому мені навіть самому було цікаво це дослідити і вам показати.